Інформаційна кампанія з радіаційної обізнаності «Крок до безпеки» переходить до другого етапу роботи із громадянами і громадами. З 16 лютого по 23 березня у 8 містах України, в тому числі і у Кривому Розі, працюватиме мобільна радіологічна лабораторія. Графік візитів цієї лабораторії він буде викладений на Facebook-сторінці кампанії «Крок до безпеки». Якщо у громадян будуть якісь питання щодо незрозумілих предметів, які знаходяться у них в гаражах чи подвір'ях, то вони можуть проконсультуватися у наших спеціалістів і навіть викликати їх на заміри, якщо дійсно предмет викликає якусь підозру. У разі виявлення небезпечних радіоактивних предметів представники державного спеціалізованого підприємства об'єднання «Радон» вилучатимуть та утилізовуватимуть їх. Реалізація цього етапу роботи, наголошують фахівці, це важливий крок задля створення безпечного середовища для людини і її оточення. Учасники конференції висловили сподівання, що громадяни сумлінно користуватимуться нагодою у законний спосіб позбутися радіоактивних предметів. Місцеві органи влади так само можуть звертатися до наших спеціалістів з проханням перевірити якусь певну територію. Ми це прохання абсолютно будемо якісно виконувати, тому що, знову ж таки, не у всіх місцевих ДСНС, підрозділів ДСНС, не у всіх місцевих спеціалістів є настільки якісне і потужне обладнання, яке буде в цій лабораторії, до речі, зауважу ще раз, сертифіковане обладнання, яке може дуже-дуже ретельно, дуже-дуже якісно виявити будь-які відхилення. Тому це можливість і для громадян, і для місцевих органів влади провести таку певну, знаєте, зачистку території і убезпечити себе і своє майбутнє від поширення цих от локальних радіаційних аварій. «Крок до безпеки» – це кампанія з радіаційної обізнаності та контролю над нерозповсюдженням радіоактивних матеріалів, зокрема, покинутих джерел іонізуючого випромінювання. На меті у представників проєкту – підвищення рівня обізнаності населення щодо правил радіаційної безпеки і, крім того, заохочення громадян. Кожен мешканець має проявляти власну ініціативу і повідомляти державні органи про виявлені джерела іонізуючого випромінювання. Антон Глущенко, Тетяна Васильєва. Цей день.